У Чернівецькій області до кінця тижня не будуть вимикати світло. Про це повідомили у телеграм-каналі Чернівці Обленерго. У повідомленні зазначають, в енергетичній системі країни наразі немає дефіциту. Обмеження можливі лише у випадку нових обстрілів. Під час ракетної загрози світло вимикатимуть без попередження. Це потрібно, щоб зменшити пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури під час обстрілів.